Народний фронт безумовно підтримує законопроект президента України про припинення дії договору з Росією в зв'язку із зухвалим порушенням Москвою його принципів, норм і положень. Внесення такого рішення відбувається за нашою ініціативою і повністю відповідає національному законодавству. Хочемо бачити нашу зовнішню політику чіткою, ясною, такою, яка не містить подвійних стандартів. Усі останні роки саме Народний фронт наполягав і забезпечував ключові і проривні рішення нашої зовнішньої політики. Не можна протидіяти Росії і водночас торгувати з нею, надавати можливість безперешкодного в'їзду її агентурі чи підтримувати дипломатичні відносини. Треба дотримуватись єдиних і зрозумілих принципів в боротьбі за незалежність України. Ми виступаємо за розірвання усіх угод з Росією, які вона порушила, у тому числі договір про спільний статус Азовського моря. Від травня Москва проводить щоденну агресію на морі. Україні належить не лише право безперешкодного проходу Керченською протокою, але й Керч. Керч – українська земля, Крим – українська земля. Якщо так званий договір про спільне використання не допомагає деокупації Керчі, деокупації Криму, не заважає блокаді Маріуполя, навіщо цей так званий договір? Наступні кроки для ясності від фракції Народного фронту. Запровадження додаткових санкцій до Росії через її морську агресію та блокування азовських портів. Лідер Народного фронту Арсеній Яценюк вийшов з цієї ініціативи ще наприкінці травня цього року. Росії треба не заспокоювати, а змушувати до виконання міжнародних угод, змушувати, щоб вона полишила і залишила територію України. Звертаємо до наших правоохоронців з вимогою нарешті притягнути до кримінальної відповідальності Медведчука і негайно позвати Медведчука будь-яких, хоча б напівформальних статусів переговорника від України. Треба покласти край цьому корупційному бізнесу Путіна Медведчука в Україні. Крім того, не бачимо смислу збереження дипломатичних відносин з агресором. Жодних підстав зберігати ці відносини немає. Події 4 останніх років показали, що консульський захист просто не працює в путінській імперії. І, шановні колеги, давайте робимо відповідальні кроки і раз за разом перерізаємо останні нитки, які нібито пов'язують з так званим більшим братом. У нас є лише на Сході вороги і є наші партнери на Заході.